любові. Режисер-постановник Дмитро Мельничук. Приємного перерву. Так, Лариса, у тебе 3 хвилини. Через годину мені конче потрібно бути в мерії. Якщо ти знову з ідіотськими питаннями, то нічого не змінилося. Ні, я з нормальним. Ну? Сідать Сталоне. Поміняйте мені числа на наступний місяць. Навіщо? Хочу до мами звітати. Так лети. У мами ювілеї 18-го, а у мене весілля 19-го. Знову заміж виходиш? Так. За Антона Павловича Чехова. Потужно. Трам-там-та-лям-та-там-та-там. Бідний Чехов. А ти тільки сьогодні дізналася, коли у мами день народження? І взагалі, з яких пір художній керівник числами займається? Хай Настя замість мене зіграє, вона ж репетирувала. А я, якщо треба, її на дні підстрахую. Ага, у скафандрі чи за аквалангом? Не смішно. Ну хоча б у чомусь ви можете мені піти на зустріч. Скільки я просила вас, щоб ви призначили мене на роль Ніни. Ну як ви не розумієте, що я Чайка! Я Чайка. Ні, я вже актриса. Я вже справжня актриса. Я граю з насолодою, з захопленням. Прекрасною. До речі, Лариса грецькою Чайка. А в результаті грає Надька. Не Надька, а Надька. Анастасії Пилипівни їй віддасте? Ах, ідіот! Хоча мені обіцяли. Обіцяти не призначити. Слухай, Савєлєва, чому ти весь час інтригуєш? Граєш головні ролі в 3 виставах. А доб'ємося фінансування, побудуємо малу сцену, ми з тобою чудову виставу за Чеховим зробимо. Я знаю, я вреднюча. А яка постановка за Чехова? Душенька, у тебе чудово вийде. Ваша Надія Костянтинівна була лагіднішою. Гроші на малу сцену давно з'явилися б. Це ти зараз про що? А то ви не знаєте, як за нею голова опікунської ради упадав. А ти в курсі, що цікаві Варварі ніс відірвали? На базарі. Упадав. До Анталії запрошував, а вона... Пошлю його на небо за зв'яздочкою. Разом з малою сценою для рідного театру. Ну, ведіть мене в Чайку. Ну, я б в чергу разом з нею грала. Відразу стане видно, де талант. Де амбіції? Введіть, виведіть, знайшла конвоїра. Талант – це інтуїція. А для тебе он нахабство, друге щастя, ну? Євгене Сергійовичу, ви Борисову на 16-ту зустріч призначали? Якому Борисову? Його звуть Костянтин Георгійович. Як маршала Жукова. Жукова звали Георгій Костянтинович. Через 2 хвилини він буде у нас. Так мені ж у мерію. Скажи, що мене немає. Це ж Борисов. Ну то й що? Самий. Мені начальник його охорони дзвонив. Вашу мамашу? Звичайно, я його чекаю. Ларисо, йди на репетицію, розберемось ми з твоєю мамою. Я, Чайка, коли я стану справжньою актрисою, приїжджайте поглянути, на мене обіцяєте? Ти на репетицію, бо я... Здравствуйте. Здравствуйте.
Євген Сергійович, дуже приємно. Сідайте, сідайте, де вам зручно. Спасибі. Саме той Борисов. Ну, а коли б зрозуміли, то що, не прийняли б? Та ні, ні, ну що ви, я дуже радий бачити вас у нашому театрі. Може, чаю чи кави хочете? Ні, спасибі. Взагалі-то ми повинні були на гастролі до Пітера виїхати. Але в останній момент відмінили. Ну нічого, навесні поїдемо. Може, все-таки чаю? Ні-ні, спасибі. А, трупа. Трупа у нас хороша. Непогана трупа. Проблема тільки, що багато знімаються. Та воно і зрозуміло, там платять більше. Хоча зараз стали знімати набагато менше. Ось. Нещодавно чайку випустили. Преса хороша. Хтось похвалив, хтось вилаяв. Як зазвичай. Планували малу сцену в цьому році відкрити, але... Все впирається в гроші. Опікунська рада є, але ж... У всіх криза. А може по чарочці? Ні-ні, спасибі. Я не п'ю. Я практично теж. Так, тільки якщо гості. З драматургією зараз самі знаєте. Нова драма в моді, хоча я до неї якось обережно. Глядачів теж не зрозумієш. Чого вони хочуть? А втім, так завжди було. Я ж зовсім забув. У нас же ж і дитячі вистави хороші. Ми і дитячі корпоративи організовуємо. Якщо у вас онуки, або може діти, то можна і таке. Діти спочатку виставу дивляться, потім разом з акторами торт їдять, в різні ігри грають, кульки надувають. Ні, спасибі. Діти виросли, онуків немає. Я, здається, зрозумів. Ви з приводу будівлі. Можу зараз організувати огляд, але ви знаєте, з точки зору нерухомості ми така ж державна установа, як, наприклад, прокуратура. Не зовсім. Вас відвідувати набагато приємніше. Дякую. Хоча статистика стверджує навпаки. До нас ходить всього 2% населення міста, плюс приїжджі. Театр змушує думати, а думаючи, рідко хто залишається собою задоволений. А ті, хто ходять, задоволені собою? Завжди собою задоволені тільки дурні, а до нас ходять розумні. Просто думати вони вже звикли. Може, хоч води мінеральної? Є з газом, є без. Ні-ні, спасибі. Я нещодавно повз ваш театр проїжджав, був сильний дощ. Колесо пробило. Охорона хотіла пересадити мене в джип, а я в джип не захотів. Була за 5-7, зупинились навпроти каси. Я згадав, що в театрі вже років 20 не був. Ну, на різних заходах. Як ви кажете, корпоративах, то зовсім інша справа. От в театрі жодного разу. Думаю, поки вони там колесо міняють, зайду, подивлюсь, що йде. Чайка. Купив квиток. Охороні сказав, що в театрі я в повній безпеці. В антракті не пішов. Хороша вистава у вас вийшла. Дякую. Я її давно хотів поставити. І актрису на роль вбивці вдало підібрали. Якого вбивці? Може, ви переплутали? Це не у нас було? А, тут по сусідству один театр Акунінську чайку поставив. Якраз там всі персонажі по черзі трєпліва вбивають. Ну що ви, я рідко помиляюсь. Це ваша... вистава. Яка ж вона вбивця? Вона жертва. Але остання, хто бачив його живим. А як ви
думаєте, чому він застрелився? Ну, на це багато причин. Кожен сам робить висновок. От чому вона сказала, що любить іншого? Могла ж не говорити. О, тим привела його й до смерті. Та ні, вона не жертва. Ну, але ж дивне вбивство, без мотивації. Ні, я не думаю. Чому Чехов назвав цю історію ім'ям хижого птаха? Ну, міг би назвати голубкою чи качкою. Дичини на озерах, стріляти, не перестріляти. Качкою назвати не міг. Качку можна посмажити і з'їсти, а вбивство чайки. Безглузде. Тобто без мотивації герой вбиває чайку, а чайка вбиває героя. А ви знаєте, як її ловлять? У петлю. Якщо необережно до неї наблизитись, вона може мисливцеві обидва ока виклювати за секунду. Цікаво. Не знав. Мені лестить, що ви ходите до нашого театру. Тільки чому ж квитки купуєте? Я б запрошення організував. Ні, спасибі. Я бачу, ви не зовсім розумієте мету мого візиту. Говорити можна? Не підслуховують? В пожежній сигналізації камер немає? Та що у нас підглядати? Прийде актор, поскаржиться на іншого, бо актриса вам числа просить. Які числа? Ми дати вистав числами називаємо. Що у нас підслуховувати? Фінансові потоки театри оминають, а? Говорити зараз все можна. Цензури ж немає. Став, що хочеш, ходи в чому хочеш, говори, що хочеш. Головне, щоб грошики в касі були. У мене водій-рибалка часто каже, нанизуйте на гатьок те, що подобається рибі, а не вам. Ось і нанизуємо. Мейнстрім ловимо. Настрій. Шукаємо, як Костя Треплів, нові форми. Не завжди знаходимо, але готові допомогти, чим можемо. Так що слухаю вас уважно. Розумієте, у мене проблема навпаки. Вона не в тому, що чогось немає, а в тому, що все є. Машини, будинки, яхта. От нещодавно гольфстрім купив. Течію? То ви що? Це літак, так називається. 5000 миль без посадки. У мене навіть і острів є в Карибському морі. Невеликий, але з прісною водою. Причали побудували, пляжі чудові, вертолітний майданчик. А тепер злітно будуємо, щоб літак міг приземлитись. Ну, а решту в інтернеті прочитаєте. А от головного немає. Тобто дружина і діти є, щоправда, дорослі. Проблема, напевно, в тому, що мене ніхто не любить. Дружина давно, діти недавно. Коханка переконана матеріалістка, про решту вже й не кажу. Друзі скінчились, залишились партнери по інтересам. На жаль, але це вже давно. Мабуть, я не один в такому стані. Винний льох є, а штопора немає. Буває. Прокидаєшся, умиваєшся і не знаєш, що робити з життям. Нічого не хочеться. Навіть хотіти не хочеться. Просто жах зі всіма зручностями. Куди йдуть в такому випадку? До церкви? Або на кладовище? Тобто до Бога за прямим варіантом без посередників?
Скажіть, ви в життя після смерті вірите? Чесно? У Бога вірю, а в життя після смерті не дуже. Ну, якщо помилюсь, то буде приємний сюрприз. Ну, це якщо в рай потрапити. А якщо... Ну, пекло мені не загрожує. В крайньому випадку чистилище. Та не буде сюрпризів. Так ви і ставите. Може, тому вам і подобається? І тут колесо пробило. Зайшов до театру і відразу відчув щось знайоме, близьке. Згадав, як вперше в дитинстві до нього потрапив разом з бабусею. Світ на сцені казковий, інше життя, задзеркалля. Те, що відбувалось на сцені, зачарувало мене. Я навіть тоді вперше в житті закохався в актрису. Ну, це я зараз розумію, що їй років 40 було. Якось повели нас усім класом на Ромео і Джульєту. Красива вона була. Мені здавалось, будь я поруч з Джульєтою на сцені, став би вищим, сміливішим, сильнішим. Потім і сам без класу на цю виставу разів 10 ходив. Мріяв про неї. Я розумію, що ви вважаєте мене ненормальним. Нормальні ж у метро їздять, а я на Гольфстрімі літаю. Не всі в метро. Я, наприклад, на машині. Вибачте, я не хотів вас образити. Ми не ображаємось. Ми вас уважно слухаємо. А, до речі, гроші приносять набагато менше радості, ніж здається, коли їх немає. Так от, коли я у вас чайку дивився, мені прийшла одна думка. Що мені треба на сцену. Згадав, як у дитинстві про неї мріяв, щоб стати іншим. А, я, здається, зрозумів. Ви хочете грати? В дитинстві хотіли стати актором, але не склалось, правильно? Ні. Щось написали? Є цікавий матеріал? Ну, матеріалу достатньо, отшити нікому. Хочете щось поставити? Ну, якщо я грати не вмію, як же ставити? Розумієте, я хотів опинитись у задзеркаллі, куди інших не пускають. У мене є один матеріал. Він старший, вона молодша. І ще, я хочу, щоб мене любили. Розумієте? Ні, я розумію, що у вас репертуар, ви державна установа, майже як прокуратура. Але я проплачу постановку і все, що потрібно. А потрібен режисер і одна актриса. Значить, все-таки ви хочете грати? Я не хочу грати. Я хочу жити. У театрі
Не грати не можна. Ви закон солоного огірка знаєте? Не пам'ятаю. Простий закон. Свіжий огірок, поміщений у розчин солоної води, через деякий час стає солоним. Це і вам так, про всяк випадок. Спасибі за інформацію. Що стосується вашої пропозиції? Якщо все проплатите, то це може бути навіть цікаво. Як така нова форма, і раз на місяць можна камерна вистава, може бути. Ви мене не зрозуміли. Я хочу кожен день. У середньовіччі акторів ховали за огорожею кладовища не тільки тому, що вони спотворювали образ людини і подобу Божу, а й через гординю. Перший смертний гріх. А до чого тут гординя? Мені необхідно кожен день, інакше мене це не врятує. Вечори у мене зовсім порожні. Костянтине Георгійовичу, ви, напевно, не знаєте, але є така п'єса. Місія Мількар або людина, яка платить. Там... Уявіть собі, знаю, перед зустрічю з вами те, що прочитав. Там молодий герой десь роздобув гроші і через агентство найняв тата, маму, дружину, дітей, ще когось. Поселив їх у заміському особняку. Вони все роблять за гроші. А потім дуже засмучуються, коли дізнаються, що поліція заарештувала його за розтрату. І розуміють, що вони його полюбили. Але ж я не про це. Я ж не в ескорт-сервіс прийшов, а в театр. Так, але у нас же репертуарний розумію. Театр. Розумію. Але ж і ви хотіли побудувати малу сцену. А? Ну давайте зробимо. Прошу. Наскільки глядачів плануєте? 200 місць. Ну, а втім, не так важливо, скільки людей на мене буде дивитись. Мені головне, де я опинюся. Так, але ж мала сцена, це 300 тисяч. Не страшно. Умовних одиниць. Не страшно. Скажіть. Узгодження на реконструкцію у вас є? Так, все є, крім грошей. Чудово! Ні, але щодня це... А як же ж на заході? Там виставу грають день, два, три, а той рік поспіль. Один мюзикл у Лондоні 25 років іде кожен день. Ну я ж сказав, що ви не будете залежати від зборів. Будуть глядачі чи ні? Ну, добре. Ми ж шукаємо. Живе на сцені кожен день. Я не люблю слово олігарх. Називайте мене по-іншому. О, негоціант, наприклад. Негоціант – це той, хто домовляється? Так, сьогодні з вами домовлюсь. Ну, добре. Тоді покажіть п'єсу, чи розкажіть сюжет або фабулу. Цікаво, а в чому вони відрізняються? В мотивації. Точніше, в її відсутності. От коли домовимось, тоді розповім. Там не буде жорсткої лінії. Героїня любить героя, а ситуації змінюються. Чудово! Ви мене заінтригували. Ну, добре. І як довго ви хочете, щоб ця вистава йшла? Для початку рік. Рік? Так. Кожен день? Так. А як же ваш острів? І потім актрисі, хто б вона не була? Доведеться відмовитися від інших ролей, та ще багато від чого. Звичайно, доведеться, а ми... Кладемо з нею контракт. Вона не зможе виїхати з міста, займати чимось ще. Там багато пунктів. Ну, а в матеріальному плані? А скільки у вас отримує актриса на місяць? Приблизно 2000 гривень.
Ну, тоді ми запропонуємо їй $1000 на день. Про всяк випадок застрахуємо її життя і здоров'я. Але нам потрібен третій. Третій то знайдеться. Я сподіваюся, що і режисера не скривдите. Вам же моя чайка сподобалась. Не скривджу, не скривджу. Дякую! А я гадав, що день не вдався. Ні, ну все зранку не так. А ви прийшли навпаки, все дуже навіть так. Поліна Андріївна, я до мерії не поїду. Зателефонуйте їм і скажіть, що у мене напад. Напад радості. Тільки ви їм про це не говоріть. Будемо казати правду, тільки правду, але не всю. Костянтине Георгійовичу, а навіщо на завтра відкладати те, що можна зробити сьогодні? У мене там іде репетиція, можемо запросити декілька актрис, проведемо кастинг. Ну, давайте. Раніше сядеш, раніше вийдеш. Так кажуть таксисти. Поліна Андріївна, запросіть, будь ласка, сюди Анастасію, Ларису і Надію. Навіщо? Не будемо порушувати чистоту експерименту. Так. Скажіть, а проєкт узгодження за скільки часу ви зможете це все? При 100% фінансуванні місяців за 3-4 зробимо все швидко, якісно і дешево. Кошторис у мене практично готовий. Я не зараз вийде. Чому? Ви закон магічного трикутника знаєте? Не пам'ятаю. У нього 3 сторони. Якісно, швидко і дешево. Як тільки вибираємо будь-які 2, третя зникає. Якщо швидко і дешево, то не якісно. А от якщо якісно і швидко, то не дешево і так далі. Цікаве спостереження. З виставами відбувається точнісінько те саме. Так. Євгене Сергійовичу, можна? 3 грації. Краса, витонченість і радість. Сідай, богині. Знайомтесь, будь ласка, Костянтин Георгійович.